Поставити діагноз тепер можна значно краще і швидше. У міській клінічній лікарні номер 1 відкрили сучасний кабінет комп'ютерної томографії. Завдяки новітньому обладнанню пацієнт матиме можливість обстежити весь організм. Абсолютно всі хвороби, ті, які є в пошуку для лікаря. Це починаючи і захворювання головного мозку, серцево-судинної системи, захворювання легеневої системи, захворювання шлунково-кишкового тракту, судинні захворювання. Тобто все те, що потрібно в діагностиці для прийняття правильної тактики ведення хворого, тобто лікування, цей апарат нам може дозволити. Дане обладнання, запевняють розробники, є абсолютно безпечним, адже рівень опромінення зведений до мінімуму. Тому обстежувати на ньому можна навіть найменших пацієнтів. На сьогоднішній день – найпопулярніша, найнадіжніша система по діагностиці. Самая основная задача – это снизить рентгеновское излучение на пациента, поэтому пациент получает минимальную рентгеновскую дозу, что делает его безопасным для исследования. На відкритті кабінету присутні були й представники влади. Щоправда, кошти на таку потребу виділили не вони, а приватний інвестор. Мовляв, подібне обладнання дуже дороге для міського бюджету, тому намагаються співпрацювати із зацікавленими бізнесменами. Тим не менш, пояснюють, всі мешканці міста мають можливість пройти обстеження, а пільговики матимуть право отримати соціальний пакет. Коштує така процедура близько 900 гривень і наразі є однією з найдешевших у місті. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.